Сезон березового соку стартував в Україні. Своїми березовими плантаціями славиться Волинь. І саме завдяки волинянам смак української берези знають в Канаді, Ізраїлі та Німеччині. Сніжана Сидорук завітала на збір першого врожаю і розкаже про його тонкощі. Чистенький. Чистий, як сльоза. Щойно потеплішало, і берези почали віддавати сік. У волинських лісах збирають перший врожай. Цю ділянку в урочищі Дубки поблизу села Берестяне лісівники відвели для заготівлі соку. Ростуть тут переважно старі берези, їм понад півстоліття. Саме такі дерева обирають для збору сировини, а щоб не зашкодити білокорим красуням, використовують спеціальну технологію. Для правильної підсочки вибирається дерево береза від 24 сантиметрів. Робиться на тез легенько, знімається кора, вирівнюється дерево. А потім легенько за кору електропилами підрізаємо березу, забиваємо клиночка і сік капає. Сік цьогоріч біжить швидко. Трилітрова банка наповнюється за 3 години. Доки сонця мало, береза залюбки віддає свою живу воду. Ну, самий корисний, як він свіжий сік. Ну, якщо там день він постоїть, то ж нічого він нічого не втрачає. Звичайно, чим тепліше стає, тим швидше сік починає вже замроджувати. З однієї берези, кажуть лісівники, можна отримати до 15 літрів сирцю за добу, а за сезон дерево віддає до 100 літрів соку. Смакують ним і за кордоном. У нас контракти зложені, 50 тонн у нас план. Ізраїль, Канада, Німеччина. Вже, зокрема, перший контейнер у нас вже на замитненні на Ізраїль іде, відправляється. Працівники лісгоспу пораються біля дерев, зливають сік у відра, зносять до цистерни. Одразу проціджують, щоб не було комах. А потім сік-сирець повезуть на переробку. На Волині заготовляють його у промислових масштабах. Це єдина область в Україні, де збереглися консервні цехи при лісгоспах. Сік іде хороший, цукристість в ньому. От буквально вчора здавали на консервний сік, там 1,5 тонни завезли, цукристість 0,8. Запасаються сезонним продуктом і місцеві господині. Дуже смачний, діти його дуже люблять. Ми його закатуємо для того, щоб його можна було пити хоча б до осені. За сезон сім'я мельників заготовляє до 200 літрів соку. Кажуть, це вітамінна бомба для ослабленого після зими організму. Він почистить нирки, покращить обмін речовин і травлення. Рецептів приготування цілющого напою волиняни знають більше десятка. З чаєм, каркаде, з апельсином, з лимоном, з цукерками. То вже залежить від кожної господині, хто з чим любить. Корисний, бо в ньому багато вітамінів є, вітамін С, В6 і В12. Збиратимуть цілющий напій доти, доки дерева не пустять бруньки. На Волині цьогоріч очікують небувалий врожай. Берези сочитимуться довше завдяки пізній та прохолодній весні. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, Подробиці, телеканал «Інтер», Волинська область.